Называется «Повесть наших лиц». Я народився ще в імперії, хоча не знав, що це вона, де правлять Сталіна і Берії, де Гітлер, голод і війна. Я знав про флот у Севастополі, про мавзолей, вождя в Кремлі. Чому ж ми плачемо на попелі своєї рідної землі? Так раб жалкує за хазяїном, а за поміщиком кріпак і побивається над Каїном, убитий Авель чи не так. А все збувається, збувається, усе збувається, як мід. Останній цвяшок забивається, огріб печальних наших літ. Бо легше, мабуть, утопитися, ніж воскресити власну плоть. Тому що двічі народитися не зміг, ви знаєте, і Господь, і я не знаю, як там завтра ми, і як позбудемось журби, тому що всі ми, люди з таврами позавчорашньої доби, народні слуги, що не злічені, кричать з паргаментів і рад. Вони вигадають, ми лиш мічені, а їм чорт вже не брат. Вони з погорда поглядають ще на бидло мічене згори, та в їхніх чолах потрясаючі ті ж інвентарні номери. Я все життя живу в імперії, де й ти, любов моя, жила, де української етерії нас поглинали ніч і мла, де Каганович і Ахмати, де планяє раб-раба, де в нас пропали не лише грамоти, а й наша воля і судьба. Невже тепер повід стожарне, і ми заплачемо самі за скототвором і кошарами, не вороби у тіні. А все збувається, збувається, усе збувається, як мід. Останні цвяшок забувається, погріб печальних наших літ. А я поет, живу з скорботою, я ні на кого не плюю, серпом, зорею, під Голготою уже розіп'ятий стою.